Вітаю всіх! І знову приємна новина для клієнтів компанії «Флагман». В період з 14 по 20 серпня в мережах магазину «Флагман» та в інтернет-магазині «Флагман Київ.UA» проходить акція «Big Sale – одяг та туризм». Знижки до 50% на одяг та до 35% на товари туристичного напрямку торговельної марки «Forest». На вас чекають знижки на одяг відомих світових торговельних марок, таких як Фаренгейт, Відута, Карпро, Азура, Флагман, Хосе Аморалес, Фінтрейл, Кокі, Форест. Джерсі та кепки, шорти та футболки, костюми та взуття і багато іншого. А також на вас чекають знижки на намети та стільці, термоси та кружки, спальники та багато іншого. Ну і як завжди, протягом дії акції буде проходитиме розіграш серед тих покупців, котрі придбають товари на суму від 1000 гривень. Big Sale – одяг та туризм во Флагмані. Придбай собі гарні та комфортні речі зі знижкою до 50%. Одягайся модно, відпочивай з комфортом. Всім па-па!